Бляшанки, гафрокартон та віск чи парафін – таке знаряддя взяли на озброєння волонтери з Берегова, які з настанням холодів активно роблять окопні свічки для військових. У волонтерському центрі ми виготовляємо окопні свічки. Почали виготовляти їх минулого року, в кінці осені, коли прийшли холоди, так як з'явилася нагальна потреба зігріти хлопців. І це виявилося з одних з дієвих методів для тепла. Така окопна свічка може зігріти і бліндаж, в якому можуть переночувати хлопці. Так само на такій свічці вони можуть приготувати собі їжу. Спочатку жінки нарізають картон та згідно технології вкладають його у бляшанку. Далі волонтери розплавляють віск або парафін і заливають його у два етапи. Перший раз віск має ввібратись, а другий – покрити всю бляшанку. Потім розтоплюємо, розбиваємо свічки, нам теж дали. Голландці багато допомогли, місцеві, що знали, принесли воску. Свічки ламаємо або рубаємо, якщо занадто великі. Кладемо сюди в чайник, коли віск розтоплюється, віск, стеарин, парафін, що є, тоді заливаємо ось так ось. Заливаємо в банку, чекаємо, щоб воно застило, тоді воно сідає, знову треба долити. Завдяки таким свічкам військові можуть підігріти чайник, висушити одяг чи зігрітися у холодному окопі. В залежності від розмірів окопна свічка горить від 5 годин, великі горять 8-10 годин, які дають можливість дати тепло протягом цілої ночі. Щоб якісна була свічка, йде менше картону, а більше парафіну, тому що якщо ми даємо багато картону, то вона сильно димить і чадить, що є шкідливим і для здоров'я, і для розумієте, що хлопці ночують і вони цим всім дихають. Сьогодні плетіння сіток та виготовлення свічок не складна, але дуже потрібна для наших захисників справа, до якої мають змогу долучитися всі небайдужі, кажуть волонтерки. Намагаємося дістати матеріали, які підходять для них. Напряму контактуємо з хлопцями, які просять у нас окопні свічки, вони дають нам відгуки і зразу оперативно вносимо корективи, якщо є. Минулого року, до речі, ми внесли корективи, так як сказали хлопці, що бляшанок є повно, а якщо є можливість, то не заливати у бляшанки з-під консервів, то ми взяли одноразові великі стаканчики паперові. Жінки запевнили, що будуть і надалі не тільки виготовляти окопні свічки, а й робитимуть усе, що бодай трохи наближає перемогу України у війні проти Росії.